Сьогодні у нас на каналі Blogger.net відбувається чат-конференція вперше. Для першої програми ми попросили декілька дуже авторитетних впливових журналістів львівських, аби вони склали запитання нашому гостю. Запитань надійшло немало, небагато, більше 40, з яких ми відібрали рівно половину. Сьогодні раді вітати нашим першим гостем молодого, амбітного, перспективного депутата Верховної Ради Андрія Лозового. Андрію, вітаємо у Львові. Вітаю, дякую, дуже люблю Львів. Це більше якось переїхати сюди жити, правда. Приємно, що багато людей відгукнулося на те, аби поставити вам запитання. І я знаю, що ви тут не випадково сьогодні у Львові перебуваєте, адже всі ми були свідками певного роду скандалу, який стався нещодавно. І, власне, одне із тих питань, які задавали наші журналісти, це, власне, що насправді трапилось у вашій партії з Юрієм Шухевичем, чи нічого не загрожує його життю, і, ну, взагалі, які ваші особисті стосунки з Юлею Зозули, як ви її називаєте, ну і особисто з Віктором Медведчуком. Ну дивіться, з Віктором Медведчуком, почну з кінця. З Віктором Медведчуком я не знайомий, на щастя, і не хочу, тому що це московська гнида, яка координує сьогодні всю п'яту колону, всю московську агентуру. Тут це людина, яка полікоть, навіть не недолюдок, який полікоть в крові героїв, зокрема львів'ян, які віддали життя на Донбасі, яка полікоть в крові загиблих Майдану з рук російських снайперів, в значній мірі, що доведено. Це особа, яка ще адвокатом Василя Стуса була, але в даному випадку адвокат виконав функцію прокурора і дав добити великого українського поета. Щодо Юлії Зозулі, я ніколи її не підтримав, на відміну від багатьох притомних людей, які зрозуміли свою помилку і підтримали її в 2010 році, я за неї не голосував, тому що для мене Тимошенко і Янукович однакові. Щодо ситуації з паном Юрієм Шухевичем, я думаю, що вже достатньо сказано. Я знаю багато чого нового, але не можу це сказати в силу певних обставин до кінця слідства. Те саме це стосується і охорони, і, ну, ви розумієте, що загроза для життя і безпеки пана Юрія є. Давайте трошки почекаємо, були дуже цікаві факти. Самий показовий момент, що там, крім Тимошенко, Медведчука, Медведчукового охоронця, Білика, там ряду старих унсовців, яких кого підкупили, кого обдурили і маніпуляціями психологічними використали в цій ганебній провокації, яка могла закінчитися, не приведи Господь, звичайно, смертю пана Юрія, задіяна ще одна особа. Тут, коли ми бачимо, що тут Медведчук, коли ми бачимо, що Тимошенко, тут зрозуміло, що рівня цинізму, моральної межі цих людей немає. Ну, виявилося, там ще задіяний Сергій Тарута, якому Тимошенко обіцяла посаду прем'єр-міністра. Зауважте, Тарута, який, будучи губернатором Донецької області, першим після революції, здав Донецьк терористам ДНР і їхнім московським господарям. Коли кажуть, що не могло бути інакше, подивіться Харків. Харків захистили? Захистили. Дніпро тоді ще, Дніпропетров, захистили? Захистили. Запоріжжя захистили? Захистили. Херсон захистили? Захистили. Одесу захистили, захистили 2 травня. Да, це з одної сторони трагічні події. З іншої, якби не вони, Одеса сьогодні не була б українською. І чого ми жаліємо згорівших сепарів отам в будинку профспілок? Вони не шкодують нас. Вони не шкодують тисячі кращих синів України, які віддали життя на фронті. Знаєте, до речі, який Одеса не дотушу. Який? Тому галичанам сподобав. Знаєте, чим одеський ватник відрізняється від іншого? Чим? У нього шкоринка хрустка. Цікаво. Звичайно, що окрім політичних питань, у нас дуже є багато, так мовити, публічних і особистих навіть запитань. Ваше життя круто змінилося після знайомства з Олегом Ляшком, не секрет, що ви його заступник. Чи можете розповісти, як це відбувалося? Це скільки разів, і взагалі, як ви, про що ви спілкуєтесь, наприклад, поза роботою? Ну, я багато разів розповідаю, до нього підійшов на вулиці, це був березень 2011 року, і з того часу весь час спілкуюся. Поза роботою, на жаль, виходить спілкуватися рідко, тому що він людина, яка дуже багато працює. Хоча у нас гарна традиція з'явилася, він там фракцію може на рибалку вивезти. Він старається сам, щоб більше неформально спілкувалися. Ось це дуже розумна людина, яка розуміє глибину всіх процесів. Це політик двойну. Тобто, якщо там Тимошенко, Янукович, Порошенко, навіть Яценюк, попри вік відносно молодий,
Бойко, Льовочкін, там більша частина БПП, я запутався, хто у них там голова. Це все такі політики. Ну, Ляшко – це політик, який дня сьогоднішнього з поглядом у майбутнє. У нас в українській політиці дуже така цікава традиція. У нас високі посади здобувають, як правило, ті, які мають судимості. Ну, згадаємо Тимошенко, згадаємо Луценко, в тому числі і Олег Ляшко так само, ну, не ну, раз. І навіть ви, до речі, на вас теж була заведена кримінальна справа. До речі, тут нас запитують, яка зараз доля цих справ вас і Ігора Мосійчука. Я ж почну з судимостями. Ісус Христос теж сидів в тюрмі. Треба просто дивитися, за що людина сиділа і за яких обставин. Олег Ляшко де юре є несудимою людиною, інакше не міг би балотуватися в Верховну Раду. Він справді був судимий режимом Кучми, декілька разів причому, але виграв, довів, що це було політично мотивовано. Були публікації, в тому числі європейські журналісти, які визнали, що це переслідування. Була закрита газета «Політика», головним редактором якої і власником він був. Був утоплений тираж в... Я забув, як річка називається, в Черкасах, але не Дніпро. Там ще поряд десь протікає. Була закрита друкарня. Ляшко довів і виграв Європейський суд з прав людини, отримав компенсацію щодо репресій проти себе. Ігор Мосійчук так само репресований. Ми жартуємо, що його посадили всі українські президенти, крім Ющенка. Ну, Кравчук теж, бо Кравчук ще не встиг, просто пан Ігор молодий тобі буде вже. Сидів за Кучми, за Януковича і за Порошенка. І зараз вже на стадії розгляду, тобто, хто знає, там ЄСПЛ, Європейський суд про людини, це процес достатньо тривалий, але по минулому арешту, по справі васильківських терористів, коли режим Януковича придумав, що троє осіб, Ігор Мосійчук, Сергій Бевс та склероз у мене трошки проявляється, кажете молодий, Володимир Шпара, нібито нам готували терористичний акт з підривом пам'ятника Леніна в Борисполі. Все б добре, але в Борисполі до того, задовго до того, за місяць був знесений рішення місцевої влади пам'ятник Леніна, тобто відвертий бред. І це по цій справі зараз. І, до речі, і Шпара, і Бевс, і Мосійчук, ви знаєте, всі поїхали на фронт після звільнення по законопроекту Олега Ляшка про звільнення політичних в'язнів, до написання якого мають відношення Тетяна Близнюк, Микола Коханівський, нинішній командир ОУН. Я, як тодішній помічник Ляшка, я горжусь дуже, що ми прийняли тоді цей закон під тиском громадськості, от з таким з драйвом і вмінням переконувати Олега Ляшка в Раді, коли він переконав і Олександра Турчинова, тодішнього спікера парламенту, підтримати цей законопроект, завдяки якому вийшло 23 людини, в тому числі командира Золочини Андрій Білецький, в тому числі Ігор Мосійчук, в тому числі доктор історичних наук Олег Одмороженко, в тому числі легендарні футбольні фани Сергій та Дмитро Павліченко і багато інших достойних осіб. Фактично всі вони за тим поїхали на фронт або щонайменше волонтерами. Якщо проаналізувати діяльність вашої партії, ну... А тепер, да, дозвольте, я завершу. А за що сидів Янукович, ми знаємо. За крадені шапки. За що сиділа Тимошенко. Безумовно, Кучма її сажав... Він Кучма пересажав половину політичного естеблішменту. Він просто... І нікого не сажав надовго, до речі, з політичних чисто. Тобто він... сажав МСОВСів, сажав там частину права, в тому числі, до речі, Миколу Карпюка, який зараз є в'язнем Кремля, і родину, якого ми підтримуємо. Я минулого тижня з Ігорем Мосійчуком був у Оленки, у його дружини. І Миколу знаю особисто, і для мене це особисто, і більше трагедія. І, до речі, пан Юрій Шухевич теж Миколу знає дуже багато років, і для нього це теж, очевидно, особистий біль. Так Кучма сажав от, там правих буйних активістів, міг сажати на довго, чисто політики він завжди сажав на трошки, щоб проучити. От така в дідушці манера, бо десь там вип'є зайве психіатрів, закрить на тиждень, на два, на місяць. Я думаю, що арешт Тимошенко з тим був пов'язаний в першу чергу. Щодо Януковича, то звичайно він садив і вона багато відсиділа, це з політичних мотивів було. Якби хто не ставився до Тимошенко, я до неї ставлюся вкрай негативно. Але її сажав Янукович через острах політичної конкуренції. Водночас дуже грамотні слова тоді в інтерв'ю газеті «По-українськи» сказав якраз Юрій Шухевич про те, що а чи можна при тому всьому, ну об'єктивно, да, тобто вважати Тимошенко політв'язним, якщо за неї такий шлейф криміналу. І якщо вона підписала газові угоди, які Україна досі розхлібати не може. І зауважте це ні, вона, як і ми, виступає проти тих високих драконівських тарифів, які люди платити просто не зможуть.
Але коли ми вимагаємо зниження тарифів, то моя логіка. Коли їх вимагає Тимошенко, це теж правильно, водночас ті високі тарифи – це провина не лише уряду Гройсмана, хоча вона безумовно, не лише попереднього уряду Яценюка, не лише НКРЄКП, яким керує менеджер Рошену Дмитро Вовк, це провина і самої Тимошенко, яка підписала кабальні московські угоди взимку 2008-2009 років, завдяки яким «Газпром» заробляє мільярди. І сьогодні «Газпром» намагається через міжнародний комерційний арбітраж, через рішення Стокгольмського суду вибити з України 40 мільярдів доларів, що не посильні для України гроші, це більше по нинішньому курсу гривні, чим весь наш бюджет, то це відповідальність Тимошенко. І за газові угоди, безумовно, Тимошенко має сидіти в тюрмі тільки не 7 років, який тоді дали, а хоча б років 15, я б 25 дав, якби був генеральним прокурором. Інша справа, що ті, хто тоді сажав Тимошенко, персонально Янукович, Азаров, як голова уряду, просто це змовчає виправдово, я не думаю, що він має навіть. Глава адміністрації президента Льовочкіна, президента Януковича Сергій Льовочкін, і впливовий на той час, менш впливовий зараз, олігарх Дмитро Фірташ. Тобто Януковича переконували, що їх треба посадити, Льовочкін і Фірташ, про це знають всі. Близькі до Льовочкіна депутати, як, наприклад, Інна Германівна Богословська, яка зараз себе ходить по каналах, корчує святу непорочну діву, а насправді всі знають, що вона отримувала 30 тисяч доларів кожен місяць від Льовочкіна. Те, що ходила по всіх ефірах і переконувала, що це правильно, що Тимошенко сидить в тюрмі і жила в якомусь світі внутрішньої ненависті до себе. То ті, хто тоді сажав Тимошенко, якщо сидітиме вона, що, на мою думку, було би справедливо, мають сидіти в одній камері, в сусідній. Ну, як, то в тюрмі не вийде, але в СІЗО, це я образно кажу, да, то, що там чоловіча, жіноча колонія, ну, в СІЗО може і в сусідніх камерах сидіти. Має сидіти Янукович, коли ми до нього доберемося. Має сидіти і Азаров, і Льовочкін, і Кучма, який вбив Гонгадзе. І Кучмин, зять Пінчука. І олігархи, які розграбували країну, ця модель, яка вибудена Кучма. Тобто це Ахметов, це Льовочкін, це Коломойський, це Фірташ, це Пінчук, це Суркіс, це Медведчук, це Тарута, це Ярославський, ну і дрібніше. І має сидіти Тимошенко. Це вже такі серйозні заяви на перспективу. Нещодавно спілкувався... Ну дивіться, все, що я чекаю, дозвольте, я завершу. Віктор Гюго, великий французький письменник, в нього є слова, які для мене є там одним з життєвих принципів. Що те, що сьогодні здається утопією, завтра може отримати плоть і кров. Якщо вірити, якщо ставити правильні цілі, які комусь видаватимуться далекоглядними, які комусь видаватимуться тим, що реалізувати не можна, то тільки тоді можна йти правильним шляхом. Без великої цілі, без великої мети, без глобального плану, куди рухатися. Ну не може бути там зниження цін на ковбасу національної ідеї. Не можна бачити завершення реформ, підняті пенсії на 100 гривень. Тобто треба мислити глобально і йти правильним шляхом. Питання в тему. Нещодавно спілкувався з вашим одним із колег, звичайно, не з вашої політичної сили, з іншої, ну, в цілях не буду називати цю людину, і обговорювали, власне, нещодавні результати соціологічних опитувань президентських виборів, хто переможе, і так далі. Ну, і дійшли висновку, що, зважаючи на те, що в Штатах переміг Дональд Трамп, то Олег Валерійович має досить непогані шанси. Якщо би так було, яку посаду ви бачите для себе, наприклад, при президенту Олегу Ляшку? Змоделюємо ситуацію. Чесно, Бог його знає. Як, де буде більш корисний, там не буде. Ну, тобто це хто? Прем'єр-міністр, голова адміністрації, президент? Я проти посади прем'єр-міністра, в принципі. Або проти посади президента. Знаєш, що Мосійчук претендує на генерального прокурора? Це ще в мене посади, не дай Бог. Це насправді, я жартую тут, але те, що він не буде з особистих якихось мотивів, як це сьогодні робить Луценко, чи з питань політичної кон'юнктури, не буде людей, так би мовити, відмежовувати, як сьогодні Луценко відмежовує відповідальності Бойка, Льовочкіна, багатьох інших злочинців режиму Януковича, злочинців влади нинішньої, відверті, таких як Вовк, як Гонтарєв. Те, що Мосійчук, коли стане генеральним прокурором, того робити не буде, ну то це очевидно. Я тут думаю, що це хороше було б рішення. Мені колись пан Олег обіцяв президентську адміністрацію. Треба бути там, буду там. Треба буде щось інше, буду інше. Тобто мені видається, коли правильна команда
Команда українців, команда людей, яких є політична воля, яких є козацький дух, яких є внутрішня сила змінити свою країну, не принципово, хто на якій посаді. Щодо прем'єр-міністра, по-перше, я проти взагалі, мені видається, одна з криза державного управління. Те, що ми менше помічаємо через економічну кризу, через кризу політичну, її причина в владі. Ну не може бути так, коли президент і прем'єр не можуть оприділитися, хто кому Рабінович, у кого має бути скільки повноважень. Ми бачили гризню Порошенка і Яценюка, ми бачили гризню Ющенка і Тимошенко. Ми бачимо вже, що саме як самостійний гравець проявляється Гройсман. І це абсурд, коли, значить, мені видається, один шлях, це шлях європейський, так і в більшості західноєвропейських країн, коли президент, це, ну не зіцпредседатель, але там церемоніальні повноваження, тобто частина дипломатичних, якісь там ритуальні традиційні повноваження там на межі з обрядами, там представництво країни на якихось культурних заходах і все. І там, можливо, право вето на якісь рішення. Реально країною керує прем'єр-міністр, який обраний парламентом внаслідок створеної коаліції з більшістю обраних депутатів. Ну, багатьох так європейських. Так, країн, фактично всі. Навіть конституційних монархів. Або навпаки. Американська модель, яка особисто мені імпонує більше, це коли прем'єр-міністра немає взагалі, коли президент є головою виконавчої влади, і одна особа несе відповідальність за все держави. Знаєте, кажуть, в сім'ї команда должен хто-то одна. Тобто, це є така приказка, це там феміністські, суфражистські її придумали, але в ній є логіка в тому плані, що ну, не може бути без того, що москалі кажуть одні на начальні. Без чіткої вертикалі, без армійської дисципліни не може механізм адекватно працювати. Ну не може бути дві особи одночасно керувати процесом. Тобто або президент, який керує виконавчою владою, або прем'єр-міністр, який керує країною. І з президентом з англійської королеви, грубо кажучи. Якщо нам на перших етапах це не вдасться, то я прем'єр-міністром вважаю, що має бути особа більш технократична, а не політик. Тобто це має бути людина, яка в першу чергу економіст, а політичні рішення має приймати президент. Тобто і в нашій команді є такі люди. Я вважаю, що з Віктора Галасюка був би чудовий прем'єр-міністр. З Юрія Чижмара, Сергія Рибалки, з людей, які глибоко розуміють економічний процес. Все в ваших руках, зрештою ви депутати, ви вправі такі питання вирішувати. А ви думаєте, від депутат... питань глобальних я до питання локації. Я коли чую депутат, зробіть то, ну не Господь Бог і не чарівник. Дуже, справді ж дуже маленький був. До питань так. Такого локаційного характеру. От мене завжди так цікаво, ну якщо проаналізувати, скажімо, законотворчу діяльність вашої партії, ну дійсно там і закон декомунізації, і дуже багато різних таких пронаціональних і національних ініціатив. Чому львів'яни вам не довіряють? А що ви взяли, що не довіряли? Ну, в міській раді фракції, на жаль, немає. Ну, це штаб завели отой придурок, як і Ополивка, чи як. Ну, ми ж його вигнали, замінили. Є сусідня Тернопільська область, яка чудово проголосувала, є сусідня моя рідна Рівненщина, яка показує найвищу динаміку, вища, ніж Чернігівщина, де втричі більше. Але менше з тим, якщо позаминулі вибори Львівщина, дорога моєму серцю, яку дуже любить наш провідник Олег Ляшко, проголосувала, ну, м'яко кажучи, не дуже радісно, то минулі місцеві вибори вже був на рівень вищий результат, є фракція в обласній раді. Є сім районів, на жаль, немає фракції в районній раді радикальної партії. Ми вигнали всі сім керівників після виборів. Коли мені доручили область, це було перше рішення зробити ротацію. Якщо людина не може в районі набрати 5%, на чорта він потрібен. Тобто ця людина чимось не тим займається, йому не в районну раду треба балотуватися, йти на базар, продавати колготки. А по решті районів є нормальні фракції, є райони з дуже пристойними результатами. Мостиський район більше 20% проголосував на минулих виборах за радикальну партію. Я думаю, що, знаєте, це для нас в політичному плані Галичина – це як красива недоступна дівчина. Дуже багато зусиль доклали, вона трошки ближче пускає. Я думаю, що на наступних виборах для наших ворогів буде шок результату. Я це бачу, коли гуляю по Львову чи коли їду в якийсь район по реакції людей. А чи спілкуєтесь з мером Садовим і взагалі які враження особисто на вас він справляє? Ну дивіться, хто який мер, мають визначати люди, які постійно живуть в місті, де ця особа є бургомістром. Я, наприклад, там живу в Рівному і Києві. Мера Рівного я пристрелив би, якби в мене була така можливість. Зате він сьогодні опустився до того, що Ян Цезенкевич, наші легендарні земляці, там одному з
найпотужніших волонтерів цієї країни, яка більше 200 бійців врятувала життя. Це рух госпітальєрів, це медична частина добровольчого українського корпусу, керівник, яка сама потрапила в аварію. І Янка Зінкевич чудом вижила і зараз не може пересуватися без інвалідного візка, при тому, що місяць тому народу дитину. Сьогодні в Рівному міській раді підняли питання про те, щоб виділити Яні Зінкевич квартиру. Міський голова сказав, що того робити не треба. І, ну, а в Києві, ну ви самі бачите, який мер, тобто чудовий боксер з успішно поставленим ударом, але надто часто за життя отримував голову, щоб керувати такими. Так якось з мером 3 мільйони місця. Що щодо мера Львова, я його декілька разів в житті бачив, от сьогодні зустрів біля площі Ринок. Ну, точніше, на самій площі він, очевидно, виходив з ратуші, що в такому картузі кумедному, то, ну, проста демократична спілкування людина. Мені видається, що попри якісь об'єктивно там недоопрацювання, якщо вони є, це судити львів'янам, то атака президентської адміністрації на нього, вона все-таки політичну складову має. Я, ну, мені складно сформулювати, я стараюсь не говорити про людей, яких не знаю добре. Я, наприклад, в Раді часто спілкуюся там з колишнім заступником міського голови вашого, нині головою самопомічі Верховній Раді Олегом Березюком. Олег Романович, один з головних інтелектуалів цієї Ради, спілкуватися з ним завжди в Раді, завжди приємно. Це глибока людина, таких мало в парламенті. Там такі дебіли сидять, він являє, таких Верховну Раду вибрали. Ну, наприклад, ну то 5 дебілів в Верховній Раді, рейтинг. Я тут дуже боюсь помилитися, це хороша ідея, я обов'язково напишу. Ну, значить, щоб ви розуміли, мені нагадує анекдот, що знаєте, чого Україна зайняла друге місце в рейтингу у світі по корупції, а не перше? Чому? Бо дала хабаря, що він перший. От я тут дуже боюсь помилити, бо мною рідкість, рідчайше просто. А чи є депутати Верховної Ради, яких би ви викинули б із зали і чому так? Ну, за що? Вся московська агентура, звісно. Бойко, Льовочкін, Вілку, Королєвська, Воропаєв, Юлія Тимошенко, потім цей з БПП мажоритарник Дніпропетровський, який зам Вілкула був в Дніпропетровській адміністрації, тоді, коли розганяли Майдан, зараз я забув, Нестеренко. А чому ті люди до сих пір от, потім все, я забув, заступник аграрного міністра часів Януковича від БПП. Ну, тобто п'яту колону в країні очолює Медведчук, він поза парламентом, він має своїх представників в парламенті, чисто от його, да? Тобто це Нестор Шуфрич, це Василь Німченко, колишній секретар. А хто це персонально? Вони доводять за те, що ті люди в парламенті сидять? Це таки ті люди, які за них голосують, чи це таки влада, яка не вистачає політичної волі? Є безпосередня колона, п'ята колона в парламенті, це так званий опозиційний блок, хоча він не опозиційний, він це кремлівський блок московських гнив, який фактично весь складається з московської агентури. Є там координатори, які себе видають там за демократичні проукраїнські сили, такі як Юлія Тимошенко, яка постійно зв'язується з Медведчуком, і ви бачили, як вчора побили трьох журналістів, які намагалися її спитати про це прямо, в чому цілком коректній формі про зв'язок з Медведчуком. Є регіоналівські недобитки, прив'язані на Кремль, які домовилися з цією владою, які зараз депутати з БПП. Ну, є позафракційні, можливо, ще, тобто тут треба глибше розбирати. А хто винен? Знаєте, я сюди проходив, тут неподалік, на проспекті Шевченка, є табличка, що тут Олег Ольжич працював і була приміщення, де працювали умівці. І готувалися загони для походів на Велику Україну, я згадав слова Олега Ольжича, що кожен нерв має ту владу, яку не розстріляв. Але вони ж не з неба впали. От у людей нема розуміння, що голос на виборах – це куля, кого не застрелити. Ворога своєї країни, свого особистого ворога, якою можна застрелити себе, прострелити собі ногу там і забрати в себе шматок хліба, вибираючи тих, хто тебе вбрати. Голос – це гострий вибір. Голос – це бомба сповільнення. Людей нема відповідальності перед своїм голосом. От, наприклад, були довибори по 7 округах влітку до парламенту. Фактично скрізь переміг підкуп. При тому, що від різних партій люди повигравали, але фактично всі виграли підкуп.
Тобто я працював на Чернігівському окрузі, допомагав своєму товаришу Дмитру Блаушу. Там виграв Микитас від влади, чисто підкупом. Полтавщина виграв кандидат від Батьківщини, фігурант педофільського скандалу Руслан Богдан, чисто підкупом. Хто засіє, хто й виграє. Якщо люди продають свій голос за гроші, вони, в принципі, самі не мають права потім жалітися на життя. Людина, яка дає 200, 500, 1000 гривень, вона потім, поки не відіб'є ці гроші, поки не заробить, вона нічого для людей зробити не може теоретично. Одна справа, коли людина, в якої є можливості, допомагає з власної волі, за власним бажанням, і там в мирний міжвиборчий час. Інша справа, коли перед виборами засівають, тупо роздають гроші, беруть людей зобов'язані так чи інакше проголосувати. До речі, тут цікавить запитання, яке політичне майбутнє чекає Міхаеля Саакашвілі? Яке ваше особисте ставлення до нього? Ну, яке в нього може бути майбутнє? Ну, дивіться. Всі оці заїди приїжджають на гастролі, потім уїжджають. Екас Гуладзе уїхала. Саша Боровік, великий моралізатор, уїхав. Хатія Саакашвілі уїхала. Гога Григалашвілі, начальник ВБМВС, уїхав. Хто там ще? На Анчоус фамілія похожа. Абромавичус уїхав. Всі ці реформатори, вони, для них Україна – це трамплін для політичної кар'єри десь і можливість заробити гроші. Бо сама вигідна корупціоногенна схема – це боротьба з корупцією. З них себе чесних, непідкупних строїть, насправді ж. Думають, як наживитися. Саакашвілі теж поїхав. Він збирався їхати, але він програв вибори в Грузії. Він не отримав довіри власного народу. Я думаю, він тут побуде пару місяців, роздіне багатьох бізнесменів, які зараз готові його фінансувати, і зліняє там спокійно доживати в Сполучені Штати або в Нідерланди, де в нього є, в нього три громадянства насправді. І українське громадянство він мав би по совісті бути позбавлений. Україні заборонене подвійне. А в нього є ще два дої, він це визнає. Тобто він від грузинського відмовився, ну, від американського паспорта і від нідерландського, там, країни ЄС, ні. Інша справа, що є міф суспільний, який, можливо, сам Саакашвілі поширює, або це якийсь масовий психоз, що от Сполучені Штати будуть ставити на гравця України на Саакашвілі. Це дуже перебільшені речі. І, в принципі, і міняються зараз вектори американські. Та й того і не було. Я думаю, швидше це сам Саакашвілі придумав. Він не є ставкою Сполучених Штатів тут. Ви тут згадували, я не встиг відповісти, що після якийсь колега з іншої партії сказав, що там після перемоги Трампа в США може тут перемогти Ляшко. Так, те, що Ляшко тут може перемогти, я говорив давно, але мені видається, що є якісь асоціації, але все-таки треба дивитись на специфіку країни. Ляшко – це можливість, щоб ми мали нарешті президентом українця, нарешті людину не з цієї системи, яка 25 років керувала країною. Там ми бачили, до чого прийшов. Прем'єр-міністр двічі Тимошенко, прем'єр-міністр двічі і один раз президент Янукович, екс-голова Ради Нацбанку, Ради Нацбезпеки і оборони, міністр економіки, міністр закордонних справ і президент Петро Порошенко. Голова Верховної Ради, двічі прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, міністр економіки Яценюк. Всі ці люди, які керували 25 років країною, міняючися колода карт, вони її вели до прірви і майже довели. Їм має бути гідна заміна. А перемога Трампа, вона говорить про кінець епохи ліберальної глобалізації. Вона говорить про те, що світ просто інакше хоче вибирати. І ми це бачимо не тільки по Сполучених Штатах, по інших країнах. В другій частині розмови хотілося б поговорити, власне, про вас. Тут ряд таких цікавих питань. Є декілька, дозвольте задати. Наприклад, чи навчились ви вже відрізняти в Верховній Раді шапард від Ролекса і скільки годинників у вашій колекції? І які найдорожчі? Шапард правильно читається чи шапард? Я не знаю, як виглядає. Бо як Ролекс виглядає, знаєте. Ну, не всі. Значить, не навчились ще? Ні, не навчились. А скільки годинників ваші колекції? Взагалі фанати? Ні, я люблю годинники, але в мене в основному дешеві там, і от мені подобається. Тобто неулюблений годинник Фортіс військовий. Доларів 600 коштує. Є 4 хороші годинника, які всі подаровані лише до депутатства. Коли ви останні їздили на метро? Тижня 2 тому. А на якому авто
Я задекларував, це питання такі скучні. Я Toyota Sequoia вдома. Тільки там не на настільки коштує, скільки написали. Тут пишуть люди, що чи не соромно такому молодому депутату їздити на такому дорогому авто. Ну на такому дорогому це не якому. Десь пишуть про Toyota Sequoia, яка 13-го року сіно видають як на нову. Якщо люди не знають, що там машина, якій 3 роки коштує вдвічі менше, ніж нова, то кому має бути соромно? Я знаю, ви я дуже, в мене дуже багато відряджень, мені треба хороша машина. Угу. Ну, так, багато людей можна. Свого часу дуже така ціла інформаційна революція, власне, відбулася після того, як опублікували електронні декларації депутатів і чиновників. От, поділіться своїм секретом, як у 26 заробити от статки ті, які ви задекларували, і чому не довіряєте банкам, наприклад? Ну, дивіться, банкам не довіряє ніхто в цій країні. Я ні одної людини не знаю, яка довіряє банку. До речі, коли голова Національного банку декларує готівку, ну це чітко говорить, що голова Нацбанку не довіряє саме банкам, так що ви хочете від депутатів чи громадян. Чесно задекларував все, що було, все, що заробив. Все життя багато працював, мабуть, не сама дурна людина. Це відверта брехня, що я 5 років був на державній службі. Я був там буквально кілька місяців, я звільнився і на громаду. Посвідчення помічника народного депутата взяв на громадські, щоб з чистою совістю чимось іншим займатися. Так де можна заробити мільйон гривень? Простої молодої людини. Ну, мільйон одразу не заробляє ніхто. Ну, наприклад, яким родом діяльності можна займатися? Визначиться, я Роберто Гілві, здається, писав про те, що визначиться, що у вас краще всього виходить, а потім придумайте, як на цьому заробляти гроші. Mm-hmm. Я достатньо до багатьох бізнес-проєктів мав відношення, десь як консультант, десь як посередник. Тут ніколи, правда, нічого не декларувано, тому що це просто не бачив там ніякої потреби, вся країна так же. І є декларації, попри те, що да, от бачите, ви мене зараз тим тролите, це дуже правильна річ. Чим більше коштів та інших активів вилізе на світло, чим менше коштів буде в тіні, тим краще для країни. Бачите, наші у нас 10% реальних тіньової економіки. Те, що крутиться в тому, що приховує бізнес від самого маленького до самого великого, на 10% тих коштів буде достатньо, щоб покрити весь дефіцит бюджету, щоб він був профіцитним. Нашим людям цікаві не лише політичні питання і публічні питання, а й цікаві, що особистого характеру питання. От, чи є жінки-депутатки, які вам подобаються? Наприклад, і от, як ваш колега Ігор Мосійчук нещодавно одружився, ми всі мали змогу це дивитися. А можете по одному питанню? Так, ну давайте так. Чи є жінки-депутатки, які вам подобаються? Так. Наприклад. Так. Не скажу. Я думаю, буде приємно. А уявляйте, я когось не згадаю, як потім буде їх не так багато. Ображена жінка, це ж страшно. 7-8 є дуже красиві дівчата. Ну, наприклад, ну хоч топ-5. Не буду говорити, я ж сказав. У вашій партії Кошель, наприклад, дуже гарна дівчина. Дуже гарна і дуже розумна. В нашій партії взагалі найкраща дівчина. А як вас на особистому фронті це питання? Знаєте, мене за останній рік 4 рази кликали тут весілля Ігоря Мосійчука, але я за останній рік 4 рази був свідком на весілля. Мені, в принципі, легше одружитися, чим ходити, мати весь головняк. Але я поки що морально не готовий. Це дуже велика відповідальність. Я вважаю, що родина – це саме головне. Тому ставлюсь до того велику відповідальність. Оскільки я дуже багато працюю, вдома мене немає. І ще не вважаю морально себе готовим до того, то я думаю, що я найближчим часом одружуватись не. Але тут ж не зарікайся, всяке може. А де одягаєтесь? Наприклад, тут є питання, який алкоголь п'єте. Не знаю від кого, але цікаво людям. Я вино дуже люблю збираю. Яке? Грузинське? Українське? Ну дивіться, з українського дуже хороше вино Шабо, те, що на заводі куплено. Я колись був на заводі в Одеській області, сам купив, особливо шардоне біле. Воно там далеко не саме дороге, що вони випускають, як на мене саме смачне. Можу в селі самогонки випити, можу коньяка випити. Я не є людина, якась там дуже випавлива. А часто приймають вас, наприклад, на зустрічах? А оце інколи проблема, да? Там це мене кружить. Так, сьогодні я правильно їм, сьогодні я нічого не вип'ю, сьогодні я п'ю багато води, сьогодні ввечері я піду в спортзал, а мусиш їхати десь на якусь зустріч, де накритий стіл, де просто образиш людей, якщо там з ними не розділиш цю трапезу. Ти одягаєшся, в мене немає ніякого фетишу до одягу. Люблю дуже трошки Мілітарі, може через мій улюблений магазин мілітарист біля метро вокзалу в Києві.
дуже зручне, на мене дуже красиво. Депутати взагалі от одягаються на якихось знижках, розпродажах? Ну, це ж від, дивіться, це ж від людини залежить від її ставлення. Є люди, які повернуті там на якісь брендових речах, водночас хочуть економити, знаєте, яка знижка, та можуть спеціально поїхати в Мілан, це там дешевше може коштувати, ніж десь. Ну, відомо, я от літ велике містечко під Києвом, я забув яке село, і ніяк туди не доїду, проїжджав тільки. Ну, в мене немає до того. Ну і таке, зараз вже Європа починає готуватися до сам. Мені дуже подобається Юніклот. Mm-hmm. Тобто, от мене колега Логвінський підсадив, воно недорого коштує, там 50-60 євро курточка, ну просто дуже легенькі, а тримає тепло. Тобто, коли дурний такий графік, дуже зручно. Ну, кажу, зараз вже вся Європа готується до свят. Як ви, як правило, будете відпочивати на Різдво? І тут таке питання цікаве, чи трете мак у Макітрі? Це хтось... До свого сорому. Я ніколи не тер мак у Макітрі на моїй пам'яті. На Різдво я завжди батьків. Ну, там щось інше доручається. Я був молодше, ходив колядувати, міг пристойну суму наколядувати. Я пам'ятаю, тобто там... Як суддя колядник? Середина хіляни. Ну, такий я не знаю, як наколядувати. Я знав, я б, мабуть, ну, тобто там кінець десь там рік 97-98, коли лікарям не платили зарплату довго, то я міг, от мами була зарплата 100 з чимось гривень, як вони платили, я міг 200 наколядувати. Це для мене були більші гроші тоді, ніж для того судді-колядника. Там мільйон доларів чи скільки в нього не шти, те, що він нібито наколядував. Ясно, що це він так, це хабарі суддівські, мішок зібрав, така чиста говорівщина. Різдво дуже люблю, хоча є і сумний спогад, на мій дідусь помер 8 січня, співаючи колядку в 96-му році. Мене на руках. Добре, ну і таке останнє запитання. Чим будете займатися, коли підете з ВР? Наприклад, рано чи пізно. Знаю, що Олег Валерійович сказав, що ви будете в парламенті як депутат з Лігійська. Так, він колись мені сказав, я десь це в інтерв'ю згадую, каже, ти ви... Бо я б не розумію, як люди, яким там 70 років більше, що їм цікавого в парламенті робити, здавалося б там старість для себе треба жити там. Для дітей, внуків, мандрувати, там, багато читати, багато відпочивати. Каже, ні, Лазовіт, як ти зараз так кажеш, а будеш як Звягільський, тебе звідси не виженеш, хіба що перед ногами. Не знаю, мрія, мабуть, ну, мені здається, на найкрасивіше в Закарпаття, десь в горах. Дуже люблю бульдогів, там і крик бульдожачу ферму. Можливо, маленьку виноробню, писати книги з боку. Це якщо старість. Якщо там раніше, ну, життя ж різне, бо може мене не буде в парламенті там, ще там не ще до поважного віку. Я знайду собі заняття, не переживаю. Добре, ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли час. Приїжджайте частіше до Львова. Вам бажаємо натхнення, успіху. Дякуємо. Дякую. Спасибі.